Більше про оперативну ситуацію в енергетиці розпитаю Володимира Немчинова, експерта в галузі енергетики, віце-президента Energy Club. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Вітаю. Міністр енергетики Герман Галущенко сказав, що ситуація в енергосистемі у нас поліпшиться найближчим часом, нібито завдяки тому, що енергетики скорочують час планових ремонтів енергоблоків на АЕС. Розкажіть, чому ці ремонти тривають саме зараз, як часто вони взагалі відбуваються, і чи була якась можливість відкласти ці ремонти, чи був сенс це робити? Ну, дивіться, ці ремонти, звичайно, відкласти можна, але погодьтесь, набагато гірше було б проводити ці ремонти взимку. Тому і ремонтні компанії на атомних електростанціях, на блоках проводяться саме влітку, коли все ж таки більш лояльно можна пройти ці ремонти і пройти ці відключення, які, на жаль, ми маємо за рахунок постійних атак Росії на нашу енергетичну систему. Без ремонтів обійтись не вийде, тому що ці ремонти – це поточні ремонти, які фактично є перезавантаженням ядерного палива в реакторах, і без заміни відпрацьованого ядерного палива, ну, безумовно, вони працювати не зможуть. Тому і ремонтна компанія налаштована таким чином, щоб провести її саме влітку, коли не буде дуже низьких температур, коли не буде холодів, для того, щоб забезпечити максимально генерацію електричної енергії атомними станціями саме взимку. Міністр, до речі, не конкретизував, але на вашу думку, що може означати його фраза «ситуація покращиться»? Чи можна спрогнозувати, наскільки зменшаться відключення, чи не буде поліпшення ситуації стосуватись, наприклад, лише окремих регіонів? Поліпшення, безумовно, відбудеться завдяки кільком факторам. Це і зменшення температури на вулиці, тобто вже не буде такої спеки, не прогнозують синоптики, тобто пониження температури. Це по-перше. По-друге, дійсно виводяться з ремонтів певні блоки, які додадуть потужності в нашій системі. Це, безумовно, також плюс. Тобто в нас генерація збільшиться, споживання зменшиться. І це дозволить збалансувати систему. І, відверто кажучи, якщо не буде аномально високих температур в серпні, то відключення будуть мінімальні. Вересень-жовтень, коли температура на вулиці буде плюс-мінус комфортна і не буде такого споживання на кондиціонери, на морозильні камери, на інше обладнання, яке допомагає охолоджувати там і приміщення, і продукти, то дуже вірогідно, що вересень-жовтень ми зможемо пройти і без відключень. Але знов таки за умови, що не буде більше руйнівних атак з боку агресора, що ми не можемо, звичайно, прогнозувати, і що наше ППО зможе захистити наші об'єкти у разі атаки якісно і не дозволить руйнацію цих об'єктів. От, власне, щодо атак, якщо найближчим часом справді не буде нових масштабних руйнувань об'єктів енергетики, чи можливо спрогнозувати, який час українцям доведеться жити з відключеннями електроенергії? В травні у вас в Energy Club прогнозували 2 роки. Чи не змінилися ваші прогнози за цей час? Ну, на жаль, ні, тому що знов таки ж, ми виходили з того, яка генерація нам потрібна на зараз, скільки часу знадобиться на відновлення, модернізацію або будівництво нових, навіть розподілених генерацій, яку, звичайно, набагато швидше поставити, але все одно це займає певний час. А якщо враховувати, що після закінчення війни економіка повинна зростати, споживання електричної енергії повинно зростати за рахунок того, що підприємства запрацюють на повну потужність, то нам знадобиться набагато більше електричної енергії. Тому прогнозувати, що скоріше ми позбудемося таких графіків відключень, я би не став, а навпаки, казав би, що у разі розвитку економіки нам треба зосередитись на будівництві нової генерації, якомога більше потужної, тому що великі промислові підприємства, на жаль, не завжди можна забезпечити розподіленою генерацією тими потужностями, які може дати розподілена генерація. Ще трошки часу, менше хвилинки маємо. Скажіть, а спека, про яку от ми згадували, вона впливає на роботу енергооб'єктів? Чи не пов'язані аварії на підстанціях зі спекою саме?
насправді дуже сильно впливає. Аномально високі температури впливають також і на обладнання, тому що воно і так при роботі нагрівається, а якщо температура зовнішнього середовища настільки висока, як вона була попередні тижні, то, звичайно, обладнання може виходити з ладу, і такі аварії, на жаль, відбуваються. Але знов-таки завдяки злагодженій роботі енергетиків, завдяки їх труду ці аварії вдалося більш-менш швидко ліквідувати. Дуже сподіваюся, що в подальшому доведеться їх, ми зможемо їх уникнути. Так, будемо сподіватися. Я вам дякую за відповіді на наші запитання. Нагадаю, це був Володимир Немчінов, експерт з енергетики, віце-президент Energy Club.